Урок перший. Творець і власник. Достойний Ти, Господи й Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все Ти створив, і з волі Твоєї існує та створене все. Об'явлення 4.11. Єгова, одвічний, той, котрий існує сам у собі, джерело життя і вседержитель, лише Він гідний найвищої пошани і поклоніння. Патріархії пророки, сторінка 305. Розділ перший. Творець і хранитель. Питання А. Що ми повинні усвідомити, споглядаючи велику красу творіння? Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розповідає небозвід. Оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку. Без мови й без слів нечутний їхній голос. Псалом 19, з 2 по 4 вірші. І до кого вподобати Бога? І подобу яку ви поставите поруч із ним? Хіба ви не знаєте, чи ви не чули, чи вам не сповіщено здавна було, чи ви не зрозуміли підвалин землі? Він той, хто сидить понад кругом землі, а мешканці її – немов та сарана. Він небо простяг, мов тканину тонку, і розтягнув він його, мов намета на мешкання. Підійміть у височину ваші очі і побачите, хто те все створив. Той, хто зорі виводить за їхнім числом, та кличе ім'ям їх усім. І ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність його. Ісаї 40 розділ, 18, 21, 22 та 26 вірші. Деякі люди вважають, що великі явища, котрі відбуваються в природі, є Богом. Це зовсім не так. Усі ці чудеса, що здійснюються на небесах, відбуваються лише за його наказом. Усі вони служать Господу. Бог є володарем, так само, як і творцем усього, що існує. Вибрані вісті, книга перша, сторінки 293-294. Питання Б. Який аспект Божої всемогутності стосується нас щоденно? Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах рукою зроблених. І Він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь Він мав би потребу, бо Сам дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський рід від одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи Його не відчують і не знайдуть, хоч Він недалеко від кожного з нас. Бо ми в Нім живемо, і рухаємось, і існуємо, як і деякі з ваших поетів казали, навіть рід ми Його. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменю, твору мистецтва чи людської вигадки. Дії, 17 розділ, з 24 по 29 вірші. Фізичний організм людини знаходиться під наглядом Бога, але це не схоже на годинник, який налаштований на роботу і повинен йти сам по собі. Серце б'ється удар за ударом, але в цілому організм під Божим контролем. Кожне серцебиття, кожен подих повністю залежить від того, хто вдихнув у ніздрі Адама дихання всюдисущого Бога, великого Я є. Вибрані вісті, книга перша, сторінки 294-295. Розділ другий. Гідний пошани. Питання А. Які факти показують, що Бог єдиний заслуговує на наше постійне поклоніння? Словом Господнім учинене небо, а подихом уст Його все Його військо. Воду морську збирає Він, мов би до міху, безодні складає в коморах. Буде боятися Господа ціла земля. Всі мешканці Всесвіту будуть лякатись Його, бо сказав Він і сталося, наказав і з'явилось. Псалом 33, з 6 по 9 вірші. Срібна бляха старшішу привезена, золото ж з Офіру, праця майстра й руки золотарської, блакить та пурпура їхня одіж. Усі вони праця митців. А Господь Бог правдивий, Він Бог живий та цар вічний. Від гніву його затрясеться земля, і не знесуть його гніву народи. Отак їм скажіть, боги, що неба і землі не вчинили, погинуть з землі та з-під неба цього. Своєю він силою землю вчинив, своєю премудрістю міцно поставив вселенну, і небо напнув своїм розумом. Як голос його забринить,
у небесах шумлять води, а коли підіймає він хмари із краю землі, коли блискавки чинить дощем та вітер виводить з криївок своїх. Єремії, 10 розділ, з 9 по 13 вірші. Божі вимоги стосовно того, щоб йому поклонялися і вшановували його над язичницькими богами, зумовлені тим, що він творець, а всі інші істоти своїм існуванням завдячують йому. Патріархи і пророки, сторінка 336. Божество підкріплює своєю силою все, що було ним створене. Та сама рука, яка підтримує гори та врівноважує їх у положенні, керує світами в їхній загадковій ході навколо сонця. Бог створює матерію, надає їй властивостей, необхідних для здійснення його планів. Він використовує свою силу для зростання рослинності. Він посилає росу, дощ і сонячне світло, щоб зелень росла і покрила своїм килимом землю, щоб кущі та плодові дерева вкрилися бруньками, зацвіли та принесли плоди. Вибрані вісті, книга 1, сторінка 294. Питання Б. Які запитання повинні наповнювати нас благовінням перед Богом? Чи ти Божу глибінь дослідиш? Чи знаєш ти аж до кінця Всемогутнього? Йова 11.7. Тоді відповів Господь йому із бурі і сказав: «Хто то такий, що затемнює раду словами без розуму? Підпережино ти стегна свої, як мужчина, а я буду питати тебе, ти ж мені поясни. Де ти був, коли землю основував я? Розкажи, якщо маєш знання. Хто основи її поклав, чи ти знаєш? Або хто розтягнув по ній шнура? У що підстави її по запущуванні? Або хто поклав камінь наріжний її, коли разом співали всі зорі поранні та радісний окрик здіймали всі Божі сини?» Йова, 38 розділ, з 1 по 7 вірші. Яким чином благоговіння до нашого Творця може вплинути на наше спасіння? Божественне натхнення ставить багато запитань, на які не в змозі дати відповідь навіть наймудріші та великі вчені. Ці запитання були поставлені не для того, щоб припустити, що ми можемо на них відповісти, а щоб таким чином привернути нашу увагу до глибоких таємниць Бога і навчити нас тому, що наша людська мудрість обмежена, що в нашому повсякденному житті є речі, які стоять вище за наше розуміння, що цілі та судження Бога йдуть далеко за межі нашого уявлення, що його мудрість незмірна. Якщо він відкриває себе людині, то вкриває себе густою хмарою таємниці. Божа мета полягає в тому, щоб приховати про себе більше, ніж він відкриває людині. Якби люди могли повністю зрозуміти шляхи та справи Бога, тоді вони не повірили б у те, що він безмежний. Людина не здатна зрозуміти його в його мудрості, розумі та цілях. Його любов неможливо пояснити природними законами. Якби це можна було зробити, то ми не вважали б, що йому можна довірити інтереси наших душ. Скептики відмовляються вірити, тому що їхній обмежений розум не в змозі зрозуміти безмежну силу, через яку Бог являє себе людям. Навіть механізм людського організму неможливо повністю зрозуміти. Він представляє таємниці, які ставлять у глухий кут навіть найрозумніших людей. Біблійний коментар АСД, том 3, сторінка 1141. Розділ 3. Істинне володіння. Питання А. Що Бог завжди бажав, щоб ми розуміли щодо володіння власністю? «Слухай же ти, мій народе, бо буду ось я говорити Ізраїлеві, і буду свідчить на тебе. Бог, Бог твій я, бо належить мені вся лісна звірина та худоба із тисячі гір. І знаю все птаство гірське, і звір польовий при мені. Якби був я голодний, тобі б не сказав, бо моя вся вселенна й усе, що на ній». Псалом 50, вірші 7 та з 10 по 12. З допомогою цієї системи добровільних приношень Господь бажав навчити Ізраїля, що він має бути перший у всьому. А також нагадати, що їхні поля, череди та отари належать йому, що саме він посилав їм сонячне світло і дощ для дозрівання врожаю. Усе, чим вони володіли, належало йому. Дії апостолів, сторінка 337. Наші тіла належать Богові. Він заплатив ціну за викуплення і тіла, і душі. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої?
бо дорого куплені ви. Отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. А тіло не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Творець слідкує за людським організмом, підтримуючи його функціонування. Якби не його постійна турбота, то пульс би не бився, серце перестало б працювати і мозок не виконував би своєї ролі. Порада щодо здоров'я, сторінка 586. Питання Б. Наскільки великі Божі володіння? Псалом Давидів. Господня земля і все, що на ній, вселенна й мешканці її, бо вклав він її на морях і на річках її встановив. Псалом 24, 1-2 вірші. Тож належить Господеві Богу твоєму небо і небо небес, земля й усе, що на ній. Повторення закону 10.14. Що це означає для нас? Достойний ти, Господи, й Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує та створене все. Об'явлення 4.11. Зрозуміло, що у Всесвіті всього один Господар. І кожна людина, так само, як і її час, інтелект, здібності та кошти, належить тому, хто заплатив викуп за її душу. Бог має повне право на наше постійне служіння та найкращі почуття. Твоїм критерієм має бути Божа воля, а не власні насолоди. Вибрані вісті, книга 2, сторінка 137. Ми не повинні забувати про те, що ми служимо Богові, і що ми належимо Йому, а також увесь світ належить Йому. Хоча всі ми вбогі і нездатні на вчинення великих справ, Господь закликає кожну душу проявити самозречення у цей скрутний час. І вміти давати не з небажанням, не вимушено, але з радістю, вдячністю за Божий невимовний дар. Review and Herald, 21 серпня 1894 року. Людина, яка постійно усвідомлює те, що вона перебуває саме в таких стосунках з Богом, не буде наповнювати свій шлунок їжею, котра догоджає її апетиту, але завдає шкоди органам травлення. Такі люди не зашкодять Божій власності, потураючи неправильним звичкам у їжі, питві чи одязі. Вони проявлять велику турботу про людський організм, усвідомлюючи, що повинні робити це заради співпраці з Богом. Бог бажає бачити людей здоровими, щасливими та корисними. Але щоб це відбулось у їхньому житті, вони повинні підкорити свою волю Божій волі. Виховання дітей, сторінка 399. Розділ 4. Хто панує? Питання А. Кому Бог довірив управління своїми земними володіннями? І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив. На образ Божий її він створив, як чоловіка, так і жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся, і наповняйте землю, оволодійте нею і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. Буття, перший розділ, з 26 по 28 вірші. Чому це честь для людства? Для диригенту хора. На інструменті гатійським псалом Давида. Господи, владико наш, яке то величне на цій землі твоє ймення. Слава твоя понад небесами. З уст дітей немовлят учинив ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника. Коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх, місяця й зорі, що ти встановив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? А проте вчинив ти його мало меншим від Бога, і славою й величчю ти його коронуєш. Учинив ти його володарем творева рук своїх, все під ноги йому вмістив, худобу дрібну та биків, їх усіх, а також степових звірів диких, птаство небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Господи Боже наш, яке то величне на цій землі Твоє ймення. Псалом 8, з 1 по 10 вірші. Той, хто створив зоряні світи вгорі та мистецькі забарвив польові квіти,
хто сповнив небо і землю чудесними ознаками своєї сили, підійшовши до завершення своєї славної справи і вирішивши поставити володаря над прекрасною землею, подбав про те, щоб створена ним істота була гідною руки, котра дала їй життя. Родовід людства, яким його подає Богом натхненне слово, пов'язує походження людського роду не з мікроорганізмами на певній стадії розвитку, молюсками та членистоногими, а з великим творцем. Адам – син Божий, незважаючи на те, що був створений з пороху земного. Патріархи і пророки, сторінка 45. Питання Б. Чим ошуканець хвалився перед Христом через падіння Адама? І він вивів його на гору високу і за хвилину часу показав йому всі царства на світі. І диявол сказав йому: «Я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передане, і я даю кому хочу її». Від Луки, 4 розділ, 5-6 вірші. Питання В. Коли повністю відновиться панування Христа на цій планеті? Я бачив у видіннях ночі, аж ось разом з небесними хмарами йшов ніби син людський, і прийшов аж до старого днями, і його підвели перед нього. Йому було дане панування і слава та царство, і всі народи, племена та язики будуть служити йому. Панування його – панування вічне, яке не спиниться, а царство його не буде зруйноване. Та засяде суд і скинуть правління малого рога, щоб його знищити та вигубити аж до кінця. А царство і панування і велич царств під усім небом буде дане народові святих Всевишнього. Його царство буде царство вічне, а всі панування йому будуть служити і будуть слухняні. Даниїла, 7 розділ, 13, 14, 26 та 27 вірші. А ти, башто черідна, під гірку Сінайської доньки, прийде до тебе і дійде старе панування, царювання для донечки Єрусалиму. Михея 4:8. І засурмив сьомий ангел, і на небі зчинились гучні голоси, що казали: «Перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює навіки вічні». Об'явлення 11:15. Заявляючи Христові, що слава цього світу належить йому, і кому він хоче, тому її дає, сатана говорив лише частину правди, силкуючись таким чином зміцнити план зваблювання. Обманом сатана привласнив владу Адама, проте Адам був на землі лише намісником Творця. Він не був незалежним володарем. Земля належить Богові. Він же віддав усе своєму синові. Адам мав бути володарем землі, підлеглим Христові. Коли ж влада перейшла від Адама до рук сатани, Христос залишався законним царем планети. Тому і сказав Господь Навуходоносорові: «Над людським царством панує Всевишній, і кому схоче, дає його, і низького з людей ставить над ним». Сатана може проявляти незаконно привласнену владу лише тією мірою, яку визначає йому Бог. Бажання віків, сторінка 129 та 130. Христос, як сказав пророк Даниїл, отримує від старого днями на небесах панування і славу та царство. Він отримує новий Єрусалим столицею свого царства, приготований як невіста прикрашена для чоловіка свого. Прийнявши царство, він прийде у славі своїй як цар над царями і пан над панами для спасіння свого народу, котрий має сісти з Авраамом, Ісаком та Яковом за трапезою його в царстві його, щоб взяти участь у шлюбній вечері Агнця. Велика боротьба, сторінка 427. Розділ 5. Довірене управління. Питання А. Коли нам довірена якась міра панування, велика чи мала, до якого умовляння ми повинні прислухатися? Стержися, щоб не забув ти Господа, Бога свого, не пильнуючи його заповідей і законів його, і постанов його, що я сьогодні наказую тобі. Щоб коли ти будеш їсти і наситишся, і добрі доми будуватимеш, і осядеш у них, а худоба твоя велика та худоба твоя мала розмножиться, і срібло та золото розмножиться тобі, і все, що твоє, розмножиться, то щоб не загордилося серце твоє, і щоб не забув ти Господа Бога свого, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства, що веде тебе цією великою пустеною, яка збуджує страх, де вуж, сарав і скорпіон, і висохла земля, де немає води, що він випроваджує тобі воду з крем'яної скелі, що в пустині годує тебе манною, якої не знали батьки твої,
щоб упокоряти тебе і щоб випробовувати тебе, щоб чинити тобі добро і наостанку, щоб ти не сказав у серці своїм: сила моя та міць моєї руки здобули мені цей добробут. І будеш ти пам'ятати Господа Бога свого, бо він той, що дає тобі силу набути потугу, щоб виконати свого заповіта, якого присягнув він батькам твоїм, як дня цього». Повторення закону, 8 розділ, з 11 по 18 вірші. Нам слід вважати себе управителями Божим майном, а Бога – головним власником, котрому ми повинні віддати належне йому, коли він цього вимагатиме. Свідоцтва для церкви, том 4, сторінки 480-481. Питання Б. Яка звістка має особливу силу в ці останні дні безпосередньо перед поверненням нашого Господа? Коли ж вони слухали це, розповів він іще одну притчу, бо він був недалеко від Єрусалиму. Вони ж думали, що об'явиться Боже царство тепер. Отож він сказав: «Один чоловік роду славного відправився в далеку країну, щоб царство прийняти й вернутись. І покликав він 10 своїх рабів, дав їм 10 мін і сказав їм: торгуйте, аж поки вернуся». Від Луки 19 розділ з 11 по 13 вірші. Бог називає нас слугами, а це означає, що ми найняті ним виконувати певну роботу та нести певну відповідальність. Він позичив нам капітал для вкладень. Це не наша власність. І ми засмучуємо Бога, коли накопичуємо Божі блага або витрачаємо їх, як нам заманеться. Кожен талант, який повертається до Господа, він уважно розгляне. Вчинки і доручення Божих рабів ніхто не вважатиме маловажливими. Справа кожного уважно розглядатиметься, і від кожного вимагатиметься звіт за використання довірених йому талантів, незалежно від того, пустив він їх у справу чи зловжив ними. Нагорода буде пропорційна тому, як були використані таланти. Покарання буде відповідати кількості зловживаних талантів. Таланти зосереджені в наших руках. Чи використовуємо ми їх на Божу славу, чи зловживаємо ними? Ми в змозі пустити їх в обіг сьогодні. Але завтра час нашого випробовування може закінчитися, і наш рахунок буде назавжди закритий. Свідоцтва для церкви, том 2, сторінка 668. Запитання для повторення. Питання перше. Які факти показують те, що наш Творець є також нашим хранителем, котрий підтримує нас? Питання друге. Чому тільки Бог гідний поклоніння? Питання третє. Як ми повинні реагувати, коли думаємо про те, що належить Богові, і що Він довірив людям володарювати землею? Питання 4. Що ми повинні зрозуміти про владу, узурповану сатаною? Питання 5. Яка спокуса приходить, коли нам довірені блага? Бажаю всім Божих благословінь та мирного неба над головою!